Сьогодні у випуску. Для Львівського перинатального центру просять ліків, аби розпочати його роботу. Затримка в першу чергу з стерилізаційним відділенням, вона унеможливлює адекватну роботу стаціонарно. Учасники бойових дій пікетували проти монетизації для них пільг на перевезення. Нам пообіцяли поки що домовитися з перевізниками, щоб нас далі возили безоплатно. У Львівському еколого-натуралістичному центрі стартував дитячий табір. Треба спочатку помити клітку, але треба, щоб хтось дивився. Спочатку за ним вигулювати його, але треба його міняти поїлку, щоб вода завжди була чиста, приносити їм корм, їсти. Мої вітання, ви дивитеся новини на годиннику 19, і ми підсумовуємо найважливіші події вівторка, 29 травня. У студії працює Сергій Барашевський. Львівський перинатальний центр досі не працює, попри офіційне відкриття. Не функціонує ані стаціонар, не проводять навіть консультацій. Як виявилося, не у всіх приміщеннях завершили ремонтні роботи, немає також усіх необхідних медикаментів. Коли повноцінно відновить роботу медичний центр на Батальній, дізнавалася Олена Данило. Копію ось такого листа до керівників медичних установ Львівщини оприлюднили в соціальній мережі. У зверненні обласний департамент просить допомогти із медикаментами для Львівського перинатального центру. Департамент охорони здоров'я просить вас вишукати можливість та передати в тимчасове користування перинатальному центру лікарські засоби згідно поданого списку з подальшим їх поверненням перинатальним центром після проведення процедур закупівлі. Ірина Микичак, директор обласного департаменту охорони здоров'я, правдивість документу підтвердила. Це є робочий технологічний процес. До того моменту, а процедура закупівель є достатньо тривала, тепер все тільки через ProZorro. Поки перинатальний центр повністю не закупить все, що потрібно, те, що є не використано в інших лікарнях, і є можливість передати, вони передають в перинатальний центр. Однак відсутність медикаментів не єдине, що гальмує здачу будівлі в експлуатацію, каже Ігор Потапов, виконувач обов'язків директора Львівського перинатального центру. Основна причина – помилки в проєкті ремонту, натовські двері та відсутність решіток на вікнах приміщення, де мають зберігати наркотичні препарати. Не облаштована й центральна стерилізаційна. Та затримка в першу чергу з стерилізаційним відділенням, вона унеможливлює адекватну роботу стаціонарно. Склали угоди з іншими медичними закладами, де буде відбуватися стерилізація обладнання, будемо возити спеціально. Це не буде возитися апаратура, інструментарій, обладнання звичайними автомобілями, а виділяється спеціальний автомобіль, для якого є відповідні спеціальні санітарні вимоги. Відмовився підписувати акт готовності до експлуатації будівлі через численні порушення в будівництві інспектор з технічного нагляду Львівського перинатального центру Петро Цимбалюк. Чоловік розповідає про тиск із боку обласних чиновників. Ірина Гримак. 17 числа, я не помиляюсь, в четвер запросила мене на нараду разом з керівником УКБ і вимагала, щоб я підписав акт готовності будівлі до експлуатації. Я категорично відмовився підписувати, бо сказав, що дані роботи ще приймати неможливо. Киснева, вона не була здана в експлуатацію, ну це в другу чергу, немає дизель-генератора. Не було зроблено діагностики. Втім, ні в обласному департаменті охорони здоров'я, ні в обласній раді наразі не можуть назвати точної дати відкриття перинатального центру. А заступник голови облради Володимир Гірняк часу на коментар не знайшов. Олена Данило, Тарас Фомін та Роман Гнатишин. Новини. Сьогодні учасники бойових дій на сході України пікетували Львівську обласну державну адміністрацію. Люди проти рішення уряду про монетизацію пільг, адже у Києві пропонують скасувати безкоштовний проїзд у транспорті для демобілізованих військових. Чи вдалося протестувальникам і чиновникам домовитися, дізнавались наші журналісти. Понад 100 учасників бойових дій зібралися близько обіду біля обласної держадміністрації. Пікетувальники вважають, рішення уряду про монетизацію пільг порушує їхні права. Кабінет міністрів прийняв рішення від 10 березня стосовно запровадження монетизації пільг і виділення як компенсації відповідно учасникам бойових дій, які мають право на пільги в сумі
біля 134 гривні, що фактично є копійками. Ми хочемо, щоб рішення уряду відмінили. Нам пообіцяли поки що домовитися з перевізниками, щоб нас далі возили безоплатно. Це не є вирішенням проблеми, це є заговоренням проблеми. До мітингувальників вийшов тимчасово керуючий обласним департаментом дорожнього господарства та транспорту Роман Кокотайло. Чиновник пояснив, рішення уряду про монетизацію пільг – це пропозиція, а не закон. Тому місцева влада може вносити свої пропозиції до цієї постанови. На Львівщині, для прикладу, учасники бойових дій і надалі матимуть безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Було домовлено з автотранспортними підприємствами, що така категорія, як учасники бойових дій, це є наша з ними спільна соціальна відповідальність. Вони і надалі будуть переводити цю пільгу в категорію безкоштовно і не будуть потребувати компенсації з. Це буде обласний бюджет, чи це будуть місцеві бюджети. Учасники пікету підписали звернення до президента та уряду, в якому вимагають скасувати постанову Кабінету міністрів про монетизацію пільг та надалі забезпечити учасникам бойових дій безкоштовний проїзд у громадському транспорті. А вже цього четверга керманич Львівщини Олег Синютка зустрінеться з перевізниками, аби остаточно узгодити питання безкоштовного проїзду в громадському транспорті для учасників бойових дій на сході України. Ярослав Сиваківський, Анатолій Киричук. Новини. Опер уповноваженому Сихівського відділу поліції, якого 26 травня затримали на хабарі, обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Про це повідомив начальник слідчого управління військової прокуратури Західного регіону Наріман Сулейманов. За його словами, поліціянт вимагав від львів'янки 5 тисяч доларів США, щоб перекваліфікувати статтю, за якою підозрюють її батька, тобто умисне вбивство, на іншу, яка не передбачає позбавлення волі. Його діями повністю керували, на думку слідства, керівництво Сихівського відділу поліції. На жаль, грошові кошти були отримані оперативним працівником, грошові кошти знаходились при ньому. Простою мовою, він їх не доніс до того, до кого мав на меті принести. Інформація про замінування 5 львівських бізнес-центрів виявилася фейком. Як повідомляють у прес-службі обласного управління Нацполіції, у торгових центрах на вулиці Шевченка, Промисловій, Науковій, Хмельницького та Героїв УПА вибухівки не знайшли. Аби провести перевірку будівель, було евакуйовано майже 5 тисяч людей. Нагадаю, інформація про замінування 5 бізнес-центрів надійшла сьогодні близько 11 ранку. Йдемо до інших новин. Львів'яни можуть обстежити своє здоров'я просто неба. Сьогодні до 9 червня поблизу 9 медичних закладів міста встановили наметові містечка. Там медики різних профілів надаватимуть містянам безкоштовні консультації. Усі охочі зможуть виміряти артеріальний тиск, визначити рівень цукру у крові та пройти інші обстеження. В одному із наметових містечок побували і наші журналісти. У перший день акції такі намети поставили поблизу 6-ї поліклініки, що за адресою тракт Глинянський, 154. Тут люди з 11-ї до 16-ї години мали змогу отримати консультації потрібних їм фахівців. Обстежитися просто неба зможуть усі львів'яни, незалежно від місця проживання та лікарні, де вони стоять на обліку. Сімейний лікар Ярина Сеген розповідає, аби потрапити сюди на консультацію, не потрібно ані медичної картки, ані скерування від інших лікарів. Ми проводимо скринінгове анкетування на туберкульоз. Ми проводимо повністю обстеження пацієнта, оглядаємо, збираємо скарги, анамнез захворювання. Потім призначаємо обстеження, ну і паралельно з цим призначаємо лікування. Оксана дізналася про цю акцію із соцмереж, про яке обстеження вирішила, аби з'ясувати, чи немає якихось хвороб, про які вона не знає. Це такі заходи, та вони такі трошки, перше, відкриті, по-друге, вони так нагадують про те, що час треба робити профілактику, перевірятися. У мене були проблеми там з цукром крові свого часу, та і треба приходилось лікуватися. Так тепер я навчилася періодично проходити, і відповідно вже не маю з цим проблем. Надія, місцевий офтальмолог, під час акції усім охочим перевіряла зір. Цього разу прийняла близько 60 людей. Я просто розпитую і даю їм поради. Якщо треба конкретніше, то я їх скеровую до себе, до кабінету або до моєї напарниці, щоб глибше оглянути око і перевірити очний тиск, чи там очне дно перевірити. А якщо ще щось треба, то я їх скеровую там до кардіолога, сімейного лікаря, нервопатолога.
або ендокринолога. А це Ірина. Колись вона мала проблеми із серцем. З кардіограмою, яку зробила у лікарні, в якій стоїть на обліку, вирішила проконсультуватися у одному з цих наметів. Так як я знаходжуся зараз в даний час на лікарняному, то я от, власне, проходила свою амбулаторію, побачила тут така акція. Хоча я знала попередньо, тому що я читала, були оголошення. Ну і заодно хотіла проконсультуватися з кардіологом, з іншими спеціалістами. Надають лікарі так, фахову консультацію в межах своїх можливостей. Що цікавило мене, я все знала. Найбільше людей звернулося до медиків, аби виміряти артеріальний тиск та рівень глюкози в крові. Окрім Львова, цього року намети, де можна буде пройти обстеження, встановлять у Брюховичах та Рудно. Руслан Шклярук, Роман Гудь. Новини. У Львівському еколого-натуралістичному центрі стартував дитячий табір. Його мета – розповісти дітям про природу та навчити, як поводитись і доглядати за тваринами. Кожен може обрати собі тварину, за якою доглядатиме впродовж таборування. Більше розкажуть наші кореспонденти. Світлана – одна з учасниць табору. Їй 10 років. Дівчина розповідає, що має вдома багато тварин. Шиншили, хом'яки, папугаї, котик. У мене є також такі равлики, які молоді шкіри, такі, з великими панцирами. Є равлики морські. До такого екотабору Світлана доєднюється вже вчетверте, бо лише тут є екзотичні тварини, яких не побачиш більше ніде, адже їх не можна тримати вдома. Тож кожен обрав собі тварину, за якою доглядатиме впродовж усього табору. Вона любить траву, кульбабу, теж їй можна давати. Але головне, щоб не було коло дороги ця трава, бо пилюка це, ну, для них погано впливає. А от Софійка обрала собі кролика і вже знає, як з ним поводитись. Треба спочатку помити клітку, але треба, щоб хтось дивився. Спочатку за ним вигулювати його. Але треба його міняти поїлку, щоб вода завжди була чиста, приносити їм корм, їсти. Для участі у таборі зареєструвалось 25 дітей, більшість молодшого шкільного віку. Програма табору є екологічна. Дітки тут займаються з тваринами, доглядають за рослинами, тому що, власне, наша мета є прививати любов до природи, дбайливе ставлення до навколишнього середовища. Діти вчаться тут гуманності, гуманного ставлення до тварин. Вони тут вчаться за ними доглядати. Вивчають їхні особливості поведінки. Табір триватиме до 15 червня. Іван Кадусько, Анатолій Киричук. Новини. Цього року завершать реставрацію храму Святої Параскеви П'ятниці, що на вулиці Богдана Хмельницького. Відновлювати цю пам'ятку архітектури 17 століття почали ще минулого року. На ремонтні роботи з бюджету міста виділили 2 мільйони 300 тисяч гривень. За ці кошти облаштують гідроізоляцію та реставрують фасад будівлі. Роботи, які цьогоріч плануються і вже розпочалися, це роботи по каменю. Це найскладніші роботи. Спочатку треба забрати весь розчин, який висипається, потім відповідним розчином доповнити, заповнити ці шви і забезпечити камінь від руйнування. Сьогодні до дня народження письменника Романа Іваничука у Львівській обласній бібліотеці для юнацтва відбулись Іваничуківські читання. Роман Іваничук – український письменник, громадський діяч та один із організаторів Товариства української мови. Упродовж майже півстоліття творчої діяльності письменника вийшло друком близько 60 книг. Помер поет 17 вересня 2016 року. Поховали його на Личаківському кладовищі. Про життя і творчість поета наші кореспонденти розпитали у його доньки. Ця фотографія була зроблена 71-го року. Це татові десь 40 років. Ну, вона така мені дуже тепла. Наталя, донька Романа Іваничука, на цих фотографіях поруч з батьком. Сьогодні жінка ділиться своїми спогадами про письменника. Ми були друзі, потім уже в старшому віці колеги. Тато сам винен у тому, що навчив мене критично ставитися до будь-якої інформації і мати свою думку. Потім сам же ж від того страждав, тому що коли я вже підросла трохи, то наші судження часто розходилися. У доробку письменника понад 60 творів. Писати Роман Іваничук почав, коли був ще маленьким хлопчиком. Писати він, сам казав, почав тоді, коли почав писати. Тобто, коли навчився писати, почав писати. Писав якісь віршики, якісь оповіданнячка. Я розбирала архів
і познаходила ті записи. І вони такі дитячі, наївні. Найбільшу популярність письменник здобув як історичний романіст. Дочка каже, якщо об'єднати всі твори Романа Іваничука, то вийде один великий роман про історію України. Після проголошення незалежності він одним з перших, а може перший, написав роман про УПА. «Вогнені стопи» – це була перша книжка. Наталя Іваничук сьогодні відома перекладачка. Вона переклала понад 80 видань з норвезької, німецької, шведської мов. Каже, обрати цю професію допоміг тато. Я мала якісь наміри медінститут, що це не моє, це спробуй вивчити якусь іншу мову. І він мене так підвів поволеньки, що оце, напевно, твоє. Спробуй перекладати. 27 травня письменнику мало виповнитися 90 років. Сьогодні творчість та особливі історії життя письменника згадували у бібліотеці, названі його іменем. Ми стартуємо після дня народження Романа Іваничука, стартуємо з першими іваничкінськими читаннями. Всі, хто його знав, або хто вже не знав особисто, але залюблений в його твори, може запропонувати улюблений уривок. Якщо людина не готова як читець виступити, вона може розповісти про те, чому той чи інший твір є важливим в житті, або як справа вражена. Ми хочемо чути спогади Наталки про батька. Твори письменника сьогодні користуються популярністю. Вони перекладені французькою, російською та іншими мовами. Ліля Гончарук, Тарас Фомін, новини. І на сам кінець випуску про погоду на завтра. Середа, за прогнозами синоптиків, буде сонячною та бездощовою. Вдень повітря прогріється до 27 градусів тепла. І це всі новини на цю годину. А вже за кілька хвилин не пропустіть тему дня. Мій колега Володимир Перерва, я бачу, вже готовий розповісти, про що сьогодні говоритимуть у студії. Сергію, добрий вечір. Сьогодні говоритимемо про те, коли перинатальний центр зможе приймати пацієнток, а також чому було звільнено 4 лікарів із цього перинатального центру. Як зазвичай, починаємо о 19:20. Тобі ж бажаю вдало підсумувати день. Дякую, Володимире. А ми побачимось вже о 20:40. На все добре.